Вода, що я дам, стане джерелом води, що б'є у життя вічне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні преподобні отці, дорогі хресті, брати і сестри, наші парафіяни Патріаршого Собору, так приємно сьогодні вас бачити. Дорогі брати і сестри, які сьогодні моляться разом з нами при помощі нашого живого телебачення в різних країнах світу у своїх домівках. Дорогі хресті, брати і сестри, Христос воскрес! У книгах Священного Писання ми часто бачимо образ Бога як джерела. В різних частинах Священного Писання ми чуємо благовість про те, що наш Бог є вічно пливучим джерелом життя. Увесь світ, все сотворення, ми з вами живемо, існуємо саме через те, що з того джерела випливає нам життя. Коли людина перестає мати доступ до цього джерела, вона починає завмирати, задихатися. А коли прямо неможливо з того джерела черпати, людина вмирає. І ось сьогодні, у сьогоднішньому Євангелії, ми бачимо Ісуса Христа біля криниці. І вся розмова, яку Він веде із жінкою-самарянкою, це і розмова про джерело, про спрагу, про здатність цю спрагу затамувати, про те, звідки взяти цю живу воду, яким чином мати доступ до цієї води. Цікаво, що Христос приходить і сідає біля криниці Якова. Ми добре знаємо, що ці стародавні патріарші криниці були плодом певної особистої зустрічі патріархів з живим Богом. Будуючи криниці, вони будували певні пам'ятники особистого духовного досвіду, доступу до того вічного пливучого джерела життя, яке там, на обітованій землі, Господь Бог відкрив своєму народові. Цікаво, що біля цієї криниці Якова Христос сьогодні об'являється нам як та справжня, єдина криниця. Він є Син Божий, який у собі носить оце вічно пливуче джерело, джерело життя, яким є особа Бога Отця. А тою живою водою, яка животворить усе, за якою усі ми маємо таку спрагу, це є Дух Святий, життя-податель, та жива вода, яка струменіє, б'є, дає нам життя вічне. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що людина є спрагла, тому що вона є сотворінням. Вона не має у собі джерела свого власного буття. Але цікаво, до цієї спрагненої людини та криниця, те джерело, само прийшло. Бог робить перший крок назустріч людині. Видається, що жінка шукає джерела, тому що о півдні, о 6-й годині, за тогочасним способом облічення часу, коли сонце стоїть в зеніті, коли найбільша спрага є в людини, вона приходить до криниці шукати води. А там зустрічає, знаходить самого Христа, знаходить вічно пливуче джерело життя, знаходить воду, яка тамує найглибшу спрагу людини, її спрагу за Богом.
Цікаво, що Христос, перший починаючи розмову з нею, начебто переборює усі можливі перепони, кордони, які десь історично постали між людиною і Богом. Він ламає ті перепони, ті кордони, які існують як поділ між юдеями і самаріанами. Більше того, він починає першу розмову, ламаючи, можливо, певні стереотипи поведінки тогочасного Близького Сходу, де жінка не могла заговорити із незнайомим чоловіком. Але Бог шукає людину для того, щоб втамувати її спрагу за вічним життям. Цікаво, що в тій розмові ми відчуваємо, як акцент зміщується із нашої фізіологічної чи фізичної спраги, спраги тілесної, до спраги за змістом життя. Христос починає з нею говорити про її історію, про її подружню ситуацію, торкає її минуле, сучасне, і навіть торкає все те, що стосується її мрії про майбутнє. І в певний момент вона розуміє, що перед ним є той єдиний, який може затамувати не лише її фізичну спрагу, а затамувати її спрагу за життям вічним. Цікаво, вона прийшла до криниці, як кожна добра господиня, із банком, щоб набрати води. Але за підсумком цієї розмови лишає той збанок і біжить назад до свого міста. Чому? Бо вона сама перетворюється, як наслідок цієї розмови, на носія цієї води, якої вона зачерпнула у самого Христа. Вона починає шукати інших людей і починає ділитися з ними тим пережитим досвідом ковтка живої води. І тоді що стається? Все місто виходить. Бо замало лише почути про джерело, замало лише знати, що воно існує. Потрібно самому з нього напитися. Як каже псалмопівець Давид, як олень прагне до джерел водяних, так моя душа прагне живого Бога. Поки я сам не нап'юся, жодні гарні свідоцтва, розповіді не можуть затамувати цієї спраги. Її може затамувати лише той, хто прийшов як джерело життя вічного до мене, до мого життя, до моєї життєвої ситуації. Дорогі хрестні брати і сестри, те слово про живу воду, про джерело, про нашу спрагу, і думаю, особливо звучать в наших вухах в той час, коли ми переживаємо карантин. Коли, можливо, не маємо можливості, як звично, збиратися у храмі. Коли сьогодні сотні тисяч людей у цілому світі мають єдину можливість в неділю молитися лише при помочі онлайн-трансляції Божественної літургії. Ви знаєте, спілкуючись із нашими людьми на карантині, з нашими священниками у різних країнах світу, слухаючи наших людей, ми відчуваємо, що навіть онлайн-трансляції збуджують в нашого народу, у кожної віруючої людини, величезну спрагу. Збуджують у той духовний голод. Бо замало лише показати джерело життя через онлайн-трансляцію. Можна пережити у спразі певний період свого життя. Можливо, навіть часом добре усвідомити ту спрагу. Усвідомити цю спрагу, духовну спрагу, як фундаментальну потребу кожної людини, щоб потім мати можливість прийти, зблизитися
зачерпнути, напитися з джерела життя, яке б'є із святого престолу у кожному нашому храмі. Згідно старовинної традиції церкви, престіл, посвячений престіл у храмі, є та фонс сіджілата, як писали ранні отці, і те джерело живої води, яке настановляє Христос між нами, щоб дати нам можливість через причастя святих тайн отримати доступ до джерела життя, до тої води, яка б'є, яка струменює у життя вічне. Ми знаємо, що сьогодні в різних країнах світу, в тому числі і в Україні, багато хто говорить про поетапний вихід з карантину. Не кінець карантину, але ще один, можливо, трошки легший етап цього болючого досвіду, який сьогодні переживає усе людство. Але в тому етапі різні державні мужі намагаються розрізнити, що є справді життєво необхідним для людини, а що, можливо, не є для неї так дуже конче потрібним. У цьому новому етапі боротьби із пандемією є так важливо зрозуміти усім, що духовна спрага, духовний голод, духовні потреби людини є фундаментальними потребами людської істоти. І ті фундаментальні потреби та спрага за Богом є основою, фундаментом права, фундаментального права людини на релігійну свободу. І тому ми звертаємося до державних мужів. Зважайте на цю фундаментальну потребу людини, на ту спрагу людини за Богом, яку може втамувати лише момент її особистої зустрічі і особистого причастя святих тайн. Це той момент, коли джерело життя дає нам можливість усвідомити себе в нових обставинах, віднайти зміст людського життя в посткоронавірусному світі. Христос і сьогодні хоче торкнути наші фундаментальні питання, фундаментальні життєві потреби і прагнення, щоб ми зрозуміли, як нам жити і пережити ті труднощі, ці проблеми, з якими сьогодні зустрічається людство. І тому добра новина, яку сьогодні голосить церква, це світло надії є те, що Господь Бог і сьогодні першим приходить до нас, долає усі перешкоди, які, можливо, людина, людська хвороба, людські правила виставляють або ділять, або дистанціюють. Він є той, що хоче нам сьогодні дати живу воду, яка у нашому нутрі стане джерелом. Джерелом води, яка б'є у життя вічне. Змістом служіння священника, діякона, а навіть змістом свідоцтва кожного християнина є стати посередником зустрічі. Якщо я знаю, де є джерело життя, якщо я знаю, де є оця криниця, з якої б'є жива вода, я повинен до тої криниці привести і інших. Це є серцем місійного діла церкви. І сьогодні усі ви будете свідком одної важливої події. Тут, зараз, в нашому соборі відбудуться свячення 4 нових діяконів. Нехай це буде свідоцтвом того, що навіть під час карантину, пандемії, церква живе. Життя продовжується. Господь Бог дбає про свій народ, посилає йому служителів, які, можливо, подібно як жінка-самарянка, будуть кликати інших, показувати дорогу до того вічно пливучого джерела життя.
Нехай милостивий Господь втамує нашу справу, усуне страх і кожному з нас дарує радість зустрічі. Зустрічі з Богом, зустрічі з іншою людиною. Нехай поможе нам силою цієї живої води перебороти страх перед іншою людиною. Бо один із побічних ефектів карантину є те, що люди починають боятися один одного. Бачать, що іншу людину часом підсвідомо вважаємо її за носія хвороби і небезпеку для мого життя. Нехай Господь Бог поможе нам відкрити іншу особу як носія живої води. Подібно, як було в історії про сьогоднішню жінку із Самарії. Нехай Господь затамує спрагу за вічним життям кожного з нас. Дасть нам силу, дасть нам радість, дасть нам доступ до джерела життя вічного. Амінь. Христос воскрес!